Ну, там жили кто-то, мать, сын, невестка, ну и внук. Внука вроде бы ж не было дома, как рассказывают. Ну, да, он на работе, да. А невестку забрала скорая. И Димку вытащили из-под завала, но мы не знаем его состояние. Их забрала скорая. А маты, по-моему, ходила. Она сама вышла. Вы до дітей приїхали? Да, це мої діти, це зять і дочка, і внук. А у внуку скільки рочків? А? Внуку скільки рочків? 7, другий клас. Сильно налякався? О, ще як, коли сказав, забирали, зі сльозами поїхав з липами. Ну, якщо перед лісом зірвалося, як ви думаєте, дитині, зросла, ну, не так і видає. Чому, коли я починаю знімати, не треба?